вона згоріла. Отако якраз в праму. І то нарізло. Мата мала вінчатися. Леся з тим Клементом. Там була капітальна, з хорошого лісу церква. Дерев'яна, отака, як ви витові, тільки більша. От там бачите, виглядає. Вона ще більша була. Хороша церква, я бував там. Ну, не знаю, чи то спеціально, чи не того. Вони мали вінчатися на чоловіком ті церкві, так коли говорили. То на тому місці построїли новий храм в Волошках. Була одна гміна, і так воно туди. Вже хто зараз в Коложні поставили церкви, а церква була в цьому. Коложенці їздили або в Любичів Пасхи святити, або в Волошки. Бо тоді батюшка обслуговував пару церков, совєти не вельми давали розгону. Тепер церков настроїли у кожному сім'ї, майже. А тоді ото була церква в Волошках, тут. Ближче церков не було.